Густий смог вкрив індонезійську провінцію Центральний Калімантан. Там не вщухають лісові пожежі. Місцева влада проводить евакуацію. Закриті школи, населенню роздають захисні маски. Вогнеборці намагаються впоратися із загоряннями. За офіційними даними, на острові Калімантан зафіксовано понад 1300 осередків займання. Частина з них спричинена розчищенням території для сільського господарства. Поширенню вогню сприяє так званий сухий погодний сезон. Саме зараз пік сухого сезону. Задощить не раніше, як через тиждень, а то і три. Тому в гасінні пожеж поки що покладаємося лише на воду з цистерн.